Друзі, усім добрий день, мене звуть Міла. Сьогодні хочу показати вам, як я шию ниткою, яка залишається після розшиву джинсів. Раніше я викидала ці нитки, але вже довгий час я їх збираю та шию ними не тільки вручну, але й на машинці. Зараз покажу, як я це роблю. Коли у мене триває видобуток ниток, то буває таке, що нитки, якими пошиті були джинси, одна тоненька, а інша така більш товстенька. Тобто може бути 20-й номер та 40-й. Треба на це дивитися, та коли ви будете збирати нитку на катушку. Якщо у вас таке буде, то раджу вам одразу намотувати їх окремо. Так у вас буде нитка для шпульки та для верху. На шпульку ми намотуємо тонку нитку, а зверху вправляємо товсту. Якщо у вас усі нитки однакової щільності на джинсах, тоді ви можете зекономити та на шпульку намотувати вашу нитку, яка підходить по кольору. Ось у мене коробочка з нитками від джинсів, які я збираю. Я обираю чорну нитку та візьму ще білу тканину, щоб вам було дуже гарно видно шов. Заправляю нитку в машину звичайним способом, тут нема ніякої магії. Я спеціально нитку обрала коротку, щоб показати вам, як шити, коли у вас є вузлик на нитках. Вправляю нитку, тут вона у мене закінчується. Недостатньо довжини навіть заправити машину. Тому я зв'язую нитки дуже міцно та продовжую далі робити свою справу. На шпульці у мене звичайна нитка номер 40. Коли у мене все готово, можна сідати шити. Прикладаю строчку. Бачите, у мене вже вузлик з'явився. Я спеціально прошила за кадром, щоб ви довго не чекали, коли ж цей вузлик з'явиться. Так, все, нитка обривається або сама, або ви доходите до того місця, де вузлик, та обрізаєте її. А виправляєте нитку на тильну сторону та знову заправляєте нитку в машину. Якщо зараз на катушці у вас йдуть короткі нитки, ви одразу зав'яжіть собі декілька вузликів, щоб це потім вас не відволікало від роботи. Пробачте, випадково доторкнулася до штатива, трошки колихається. Тепер дивимось, де у нас закінчився шов. Потрібно в останній стібок попасти голкою, щоб у вас не було переривання шва, щоб він у вас був ровненький та виглядав дуже-дуже охайно. З лицьової частини тканини все дуже добре, шов вийшов ровненький, а позаду у нас нитки висять, треба зробити вузлики та відрізати зайве. Як завжди, дуже вдячна вам за перегляд. Друзі, будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких та не нехтуйте повітряною тривогою. До побачення!